На сьогоднішній день відбулася довгоочікувана зустріч з найбільшими платниками податків, саме місцевих податків Полтавщини. Визначені були, в принципі, по критеріям найбільших сплачених податків, це 7 підприємств. Всі вони, дякую, знайшли час. Чому виникла ця пропозиція? На останній бюджетній комісії перед сесією відбувся звіт Павла Анатолійовича Кропивки, це директор департаменту фінансів обласної військової адміністрації, який зазначив, що на сьогоднішній день у нас спадає рівень сплати податків, знижується рівень сплати податків і, відповідно, невтішні прогнози до кінця року. І тому ми вирішили, що ми маємо допомогти бізнесу в межах своїх можливостей, так як я це зазначила безпосередньо на самій зустрічі, оскільки всі ми прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день в умовах військового стану всі ми обмежені в наших можливостях. Точно так і депутати обласної ради, вони так само обмежені в межах чинного законодавства. Що стосується безпосередньо самої зустрічі, ну, звичайно, оскільки така зустріч, наскільки я зрозуміла, в такому форматі відбувається вперше, принаймні так зазначали представники підприємств, на самому початку було не дуже, так би, жваве обговорення, не дуже зрозуміло було, якби, напрямок самої зустрічі, але вже в ході нашої розмови, в принципі, підприємства озвучили ту проблематику реально і відверто, яка є, існує на сьогоднішній день. Вона буде в письмовій формі їм додана як конкретні пропозиції, тому що, ну, як я завжди кажу, я людина конкретна, і тому для вирішення конкретних проблем треба конкретні питання. Тобто є питання, є відповідь. І тому, відповідно, зазначені питання будуть надіслані на адресу Полтавської обласної ради і спільно з депутатами, з депутатським корпусом ми будемо намагатися вирішити ці проблеми. Тому що, на мою думку, із тих, що були озвучені проблеми, то вони, в принципі, в більшій мірі реальні до вирішення. Тому будемо працювати.